п'ятницю, 3 березня, музей суднобудування і флоту о 14-й годині – урочисте відкриття виставки «Фонтан натхнення». Експозиція працюватиме до 20 березня. Цього ж дня в обласному палаці культури відбудеться унікальне інтерактивне шоу «Яблуко спокуси. Шалена мода». Початок дійства о 19-й годині. Наступного дня, 4 березня, клуб дитячого розвитку «Продльонка» запрошує до себе дітлахів та їх батьків на вечірку мініатюр «Дюймовочка в пошуках квіткового краю». Початок о 15-й годині. О 16-й годині у торгово-розважальному центрі «Сіті Центр» влаштують благодійний концерт для збору коштів на лікування доцента Вікторії Желязкової. О цій годині для любителів весни, поезії та Миколаєва у Центральній бібліотеці імені Кропивницького презентують серії листівок миколаївської художниці Юлії Поліщук «Миколаїв, я люблю тебе». Того ж дня у обласному палаці культури для всіх поціновувачів джазової музики відбудеться концерт німецької групи «The Fast». Приходьте о 19-й годині. А вже у неділю, 5 березня, у кав'ярні Coffee & Closes BU для вас проведуть майстер-клас розпису екосумки. Зробіть собі корисний подарунок до жіночого свята. Початок о 12-й годині. Або того ж дня загляньте на уроки зваблювання від Вітальки, головного мачо-мена України, які проходитимуть у концерт-холі «Юність» о 12-й годині. О 14-й годині за адресою проспект Центральний 66 відбудеться тренінг «Щасливі батьки, щасливі діти». Зможете дізнатися, як знайти спільну мову зі своїми дітьми. Також 5 березня клуб дитячого розвитку «Продльонка» запрошує дітлахів на шоу «Пінгвіни Мадагаскару в пошуках друзів», в якому вони рятуватимуть світ разом з цими маленькими агентами. Початок о 15-й годині. О 17-й годині у Миколаївському художньому російському драматичному театрі дають комедію «Шикарне весілля» або «День бабака», яка збадьорить вас перед наступним тижнем. Всім веселих та продуктивних вихідних!